Вітаю всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Проєкт «На часі». Обговорюємо найактуальніші, найголовніші новини і все, що трапляється у нашому житті. Зараз питання дуже актуальне. Чи можуть взагалі відрізати газ у вашій квартирі, наприклад? Що робити з фейковими боргами? Та взагалі, як оформити теплі кредити? На усі ці питання зараз відповість наша гостя. Це Тетяна Бойко, координатор житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора». Вітаю вас, Тетяна. Вітаю. От почати одразу хочеться з того, от хто несе взагалі відповідальність за газову безпеку у будинку, у квартирі. Тому що ми пам'ятаємо ось таку жахливу таку ситуацію, яка трапилася, наприклад, минулого літа на Позняках з будинком, коли стався вибух, і там довго-довго розбиралися, хто все ж таки відповідальний. От як бути з цим взагалі, як мешканцям можна бути впевненими, що дійсно такого випадку більше не станеться, і хто взагалі має за це відповідати? Дуже дякую за запитання. Насправді воно складне, і я думаю, залежно від того, кого би ви запитали, там чи політика, наприклад, чи члена національного регулятора, який за це відповідає, НКРЕКП, там, чи представника міністерства, це би були різні відповіді, але я скажу так, як говорить закон, що таку відповідальність несе організація, яка здійснює обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Значить, тепер, що це за організація? Тобто, це може бути або облгаз, або якась інша організація, яку самі вибрали співвласники. Ну, тобто, мешканці цього будинку, які володіють квартирами, приміщеннями в цьому будинку. Тобто це вони... ОСББ, наприклад, чи які саме? Тобто вони можуть це зробити або через ОСББ, або через механізм ОСББ, або, якщо немає ОСББ, то через механізм загальних зборів співвласників, ну, вірніше, зборів співвласників багатоквартирного будинку, і більшістю прийняти, ну, не більшістю, там, 75%, знайти таку організацію, промоніторити ринок, знайти ціни, і укласти, відповідно, з ними договір. І такі випадки по Україні є. В основному там, так, це ОСББ, які знаходять такі організації, їх є кілька, їх є не дуже багато. Ну, альтернативи облгазам, але є випадки, коли це і альтернативна організація. Є випадки, коли ОСББ заключають договори або договори з цим же ж облгазом, і законодавець говорить, що це окей. Основне питання – що робити, якщо таку організацію не обрали. Так. Тому що Конституція взагалі каже, що відповідальність за всю власність, а це є власність, тут потрібно розуміти, що ці газові мережі – це власність власників квартир і нежитлових приміщень. Тобто відповідальність вся на власнику. Але, знову ж таки, тобто є одна опція, що може, ці власники можуть когось обрати, ясно, що вони не самі будуть обслуговувати. Але що говорить закон, якщо вони не обрали? Він говорить, що якщо вони не обрали і не домовилися, не уклали договор, то обслуговувати має оператор ГРМ, тобто облгаз. І тут починаються нюанси, тому що облгаз каже, а в нас цих грошей немає в тарифі, нам національний регулятор їх не заклав. Навіть якщо це якась там невеличка сума, наприклад, там це додаткових 5 гривень з кожної квартири, ну, все одно, якщо порахувати на велику кількість людей, то в нас їх немає. Але в силу закону все одно облгаз несе цю відповідальність. Хоча але ж каже, це все одно відповідальність. Він несе відповідальність облгаз. І як би він не розказував, що це не ми, ну, в законі це написано чорним по білому. Вони можуть, звичайно, доводити, чому вони не здійснювали цього технічного обслуговування. Там. Але відповідальність все-таки за ними. Тому тут мешканці... Ну, я не скажу, що я закликаю бути пасивними. Очевидно, що якщо ви знайшли організацію якусь, вона вам підійшла, то ну, це окей, якщо ви заключите з ними договір. Ви будете впевнені просто, що ваші труби обслуговуються ось належним тут, чином. Так, ось тут хотілося б зазначити, що дійсно тут відповідальність чому на мешканцях? Тому що це безпека все ж таки мешканців. Так, тому що... І вони більше в цьому зацікавлені. Тому що якщо, не дай Боже, станеться якийсь прикрий випадок, то потім шукати того, хто відповідальний тому, і винний. Якщо, не так, не дай Бог, що станеться, то облгаз скаже, теоретично вина на нас. Але і тут почнуться їхні аргументи, так, почнуться так. Суди, і може бути дуже складно. Якщо ж ви хочете бути впевненими, що у вас буде забезпечена ця безпека, то краще, ні, ну, вірніше, я не можу так однозначно рекомендувати, тому що є дуже різні ситуації, є різні ціни, є просто
випадки, коли облгази викручують руки, ну, знаходять, наприклад, там, чи голову управління ОСББ, чи просто якогось мешканця, наприклад, з боргами. І кажуть, ви маєте, от, якби, щоб вирішити своє питання, там, стати відповідальним від імені всіх співвласників, зібрати з усіх кошти, там, наприклад, 20 тисяч гривень. Ну, велика якась така сума, це на рік коштує технічне обслуговування, так приблизно там. По-різному дуже це технічне питання. Але ви маєте зібрати ці кошти і от заключити з нами договір, що якщо щось стається, то ну, ви відповідаєте так. за це. Ну, але це дуже цікавий момент, так? Особливо, якщо беруть людину, у якої борги за комуналку. Так? Але це основна топ-тема звернень там, споживачів десь за останні 3-4 роки. Просто коли тобто, будинок спочатку виключається. Коли будинки відключаються або йде погроза відключення, наприклад, вам тимчасово відключили, ми вам не включимо. Ну, так ніхто не каже, що ми вам не включено, але паралельно… Але це якось пояснюється, мабуть, немає можливості, там немає зараз коштів на обслуговування чи ще ну, потім, щось. Потім, коли вже… Ну, формально відписка, якщо вже в'язуватися в відписку, то буде відповідь, що сталася аварія в вашому будинку, значить аварійне відключення. Але так як в будинку не забезпечена безпека газопостачання, то ми її не, ну, тобто ми не підключаємо. А паралельно ведеться розмова з, я ж кажу, що кого вони там знайдуть. Чи це буде керівник управляючої компанії, чи це буде якийсь… споживач, який там, наприклад, ну, не сумлінний, чи просто в якого якісь там проблеми у відносинах з газовою конторою, чи це буде голова правління ОСББ, ну, той, хто опиняється між молотом і наковальнею, кажуть, кувадлом. Тобто шукають що... ніби крайню людину, да, так? Тобто шукають крайню людину і кажуть, натиснути. І кажуть, давайте ми укладемо договір з вами, от один від імені всіх, а потім, значить, ви будете якось збирати ці кошти. І... Так, тому що все ж таки, щоб зібрати кошти, потрібна ця людина, яка буде займатися цією організацією. Законодавець так не говорить. Тобто закон говорить якраз от дуже чітко, що облгаз мав би, ну, правда, він говорить тільки за випадку, якщо це облгаз, тому що якщо це інша організація, це ваші договірні відносини. Чи це буде один договір, чи це буде там, не знаю, 300 договорів. І просто в 300 квитанцій різних. Законодавець говорить, що якщо ці роботи виконує облгаз, то це має бути один договір, але всі співвласники з ним начебто погоджуються. І, ну, не начебто, а це публічний договір, якщо наприклад. Якщо хтось з мешканців не згоден з цим, не згоден. Йому просто приходить квитанція. Так. Тобто, якщо він разом з іншими не вибрав іншу організацію, не повідомив облгаз, що в нашому будинку технічне обслуговування здійснює там організація, там, наприклад, Затишна оселя, то тоді в силу закону обслуговувати повинен облгаз. І облгаз тоді просто має прислати цю квитанцію додаткову, за розподіл природного газу буде ще одна графа, де буде технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Але навіть чому цього не відбувається зараз? Тому що, ну, що кажуть облгази, і в принципі вони тут праві. Тобто, якби відповідальність на них є, а механізму не до кінця є. Чому? Тому що спочатку було одне формулювання в законі про житлово-комунальні послуги, що Національна комісія просто має розробити нормативно-правовий акт і в тариф додати кошти для того, щоб облгази могли просто додатково в квитанції виставляти ці кошти так. І робити технічне обслуговування. Потім влітку були внесені зміни. І тут зміни якраз про це, що це має бути окремий договір. Тобто це не в складі розподілу, а що це плати за розподіл природного газу, а що це просто як окремо. І окрема квитанція, так, на це має ну, бути? Чи не обов'язково? Розумієте, технічно, я вважаю, що взагалі могла би бути спокійно, як в нас є одна квитанція за електричну енергію, так само може бути одна квитанція за газ. Це питання, ну, ми живемо в вік діджиталізації, де по ланцюжку, от, щоб, наприклад, там, отримати тепло, чи газ, чи електроенергію, є ж багато різних
ну, суб'єктів, які причетні до того, щоб ми отримали якісну послугу. Ясно, що споживачу, ну, більш цікавіше, більш зрозуміліше, що це коли в нього хтось один за це все відповідає, так, і один раз так платити, і а не ходити по всіх. І плутанини, по-перше, ну, взагалі розібратися, за що ти платиш, так? Щоб хто за що відповідає, це треба, щоб споживач був обізнаний, це кожному треба, знаєте, лекцію прочитати. Там, ну, цілий онлайн-курс пройти, там марафон, онлайн-курс, ну, як зараз. Тому що модно, ну, для того, щоб розібратися, хто в тебе там немає гарячої води, хто за це відповідає. Куди взагалі звертатися? Все так просто. І тому, в принципі, в ГАЗі також можна було би це все вирішити. Ну, як мінімум, значить, в нас зараз є два. Це постачальник і той, хто здійснює послугу, ну, розподіл природного газу, доставку. Ну, можна було б в цій квитанції про доставку дописати ще один рядок, щоб це не була третя квитанція. Зробити просто зручніше для людей. Так, але тут це, тобто, тут, коли не хочеться, знаєте, то шукаються варіанти, як зробити так, щоб... Можливо, це для того, щоб уникнути, знаєте, як на людей діє, там, о, ще одна там графа, так, ще якась доплата. Ну, очевидно, що тут є насамперед політичний момент, що це, як не крути, але це третя платіжка за газ. Так. Ну, як не крути, ну, вона вже, це питання на часі там останніх 5 років, коли облгазу просто якби ці кошти не закладають в тариф. І ніхто не хоче на себе брати цю політичну відповідальність. Тобто сплачувати за це потрібно, друге, але це, як це питання, зробити? Але і щоб, ну, друге, але важливіше для людей, набагато важливіше для людей, це питання безпеки. Тому що зараз так, ну, законодавство в даній редакції чітко говорить, що відповідати буде облгаз. Але якщо він піде в суд, ну, на підставі, якби того, що ми сказали, що є формальна відповідальність, а в них немає грошей, і зараз міністерство має розробити, ну, воно вже мало давно зробити, там, до 1 червня, мали розробити порядок здійснення технічного обслуговування, Національна комісія мала визначити там граничні ставки, тому що вартості цього обслуговування, тому що, як я сказала, що це може бути десь 5 тисяч гривень, а хтось ставить 60 тисяч гривень, а хтось 100 тисяч гривень. І ще тому цього не зроблено, не врегульовано. Так? От, тобто немає цього порядку, немає цих граничних ставок, і відповідно має бути оцей також типовий договір, який публічний. Що це означає? Що його просто облгаз публікує в себе на сайті. І якщо співвласники не знайшли іншу організацію, не повідомили облгаз, що ми вже здійснюємо технічне обслуговування, нам здійснює така-то організація, то такий договір стає обов'язковий для всіх, і облгаз тоді кожному, ну, присилає цю квитанцію. Але облгаз каже, що доки в нас, ну, я маю на увазі, якби я була облгазом, то я б сказала, що коли я піду в суд, що міністерство не прийняло порядку. Тобто НКРЕКП затверджувало договор. Звернути, так? Ми не маємо підстав просто для того сьогодні, для того, щоб людям прислати оці треті квитанції. Так. А якщо попадеться розумна людина, що яка скаже, що це мені ця третя квитанція прийшла, і саме на таку суму. І облгаз каже, і що, і нам зараз займатися судами, там, ну, з тим, щоб якби от і все одно, наскільки це політично буде зараз. Ну, ще не почався новий політичний сезон, але вже скоро. І я маю на увазі виборчий сезон. Так, і третя платіжка за газ, вона буде сприйнята при тому, дуже... що так, зараз тільки говорять про тарифи, так, про підняття тарифів, і ще плюс вам ось одна така графа, так, для розрахунку. Але ж з іншого боку розуміємо, так, що це потрібно дійсно, тому що це безпека. І потрібно комусь робити це обслуговування, так, і нагляд. Очевидно, що тому я вважаю, що питання безпеки людей – це перше. Тому... ну, для мене велике питання, чому це не було врегульовано ще кілька років тому. Ну, ми пам'ятаємо, коли піднімалася ціна на газ там, в 2015 році, ну, це було тяжко. Ну, так, це і була відставка Яценюка, який, ну, не зовсім, скажімо так, і, з цим, ну, він прийняв правильне рішення, за яке заплатив, ну, політичну ціну. Так. І всі, якби, розуміють, що, ну, якби, не завжди... Далеко не завжди якісь стратегічно правильні рішення для країни, вони будуть приємними тут і зараз. Але це, ще раз кажу, це питання нашої безпеки.
в безпеки газопостачання в будинку, і, ну, не дай Бог, щось рване, тоді відразу всі згадають, ну, наскільки це було потрібно. Але навряд чи хтось хоче вже стикатися з цим після того, як щось сталося. І тут дійсно є над чим замислитися. До речі, щодо там політичних питань, от як ми вже заговорили, то от щодо тарифів, прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив напередодні, що ціна на газ для населення України не зміниться. Зокрема, тариф залишається на рівні підписаного річного контракту 7,96 гривень за кубометр. Ну, тобто ми розуміємо, що як ми можемо зараз заспокоїтись і так видихнути, стати все, тариф не піднімається, слава Богу, в платіжках все буде так, як і було. Ну, або тут є якісь підводні камені. Ну, по-перше, дивіться, він говорив тільки про постачання. Так. По-друге, не 7,99, а стільки, скільки пропонує ваш постачальник. У нас на сьогодні діє більше 50 постачальників природного газу для населення, і ці ціни, ну, якби коливаються в коридорі там від, ну, в коридорі десь приблизно 8 гривень, плюс-мінус. Але в людей є можливість обрати того постачальника, якого вони хочуть, і, в принципі, вийти, ну, на таку ціну, яку сказав прем'єр. Але тут є нюанси, що в нас в багатьох областях сьогодні люди потрапили до постачальника останньої надії. Що це означає? Ціна, яка от озвучена, фактично визначена як річна ціна, нагадаю, вона діє до кінця тільки квітня 2022 року. Так. Що буде далі, поки дуже складно спрогнозувати. І ця ціна є явно економічно невиправдана на сьогодні. Тобто постачальники, тобто штучно стримана, так? Вона штучно стримана, і постачальники, які не мають доступу там до газу Нафтогазу, який був, ну, я маю на увазі оптового ресурсу, який був проданий там за цією пільговою ціною. І ціна – це недоплачені податки в державний бюджет. Не всі постачальники отримали таку можливість, ну, отримати газ за такою пільговою ціною. І тому для ряду постачальників це, я навіть скажу так, велика частина зовсім незалежних постачальників, ну, за такою ціною отримав газ тільки сам «Нафтогаз», дочірна компанія, і фактично група компаній, ну, кінцевим бенефіціаром якою є відомий олігарх. Всі інші постачальники не отримали такої ціною, вони отримали чуть-чуть вищу ціну, а ще інші отримали ще вищу ціну. Що в результаті вийшло? Що ті, хто не отримали такої ціни, для них тримати ціну для населення в коридорі до 8 гривень, ну, фактично, це нереально. Не тобто його, працювати так, собі так, в збиток. Ну, навіть скажу в збиток, ну, не в нуль. І тому вони відмовляються. Ну, тобто, якийсь час вони потягнули, вони десь, напевно, спробували знайти цей ресурс ще, ну, якби ринок великий, тільки ціна така, що, тобто, чи в Україні, чи за кордоном, і вони помаленьку відмовляються. Так, і що, які відмовляються? Наслідки, так, і наслідки що зробиться, коли, значить, постачальник відмовляється виконувати свої зобов'язання. В людей газ не пропадає, це добра новина, але вони потрапляють до постачальника останньої надії. І постачальник автоматично. Так. І на сьогоднішній день ціна в постачальника останньої надії 12 гривень за метр кубічний. Тобто так чи інакше вище, аніж ось, ну, середня 8 гривень. Вона залежить від ціни, тобто вона теж визначається за формулою, як було кілька років тому. Вона визначається за формулою, ціна на хабі плюс доставка. Ну, трошки складніша насправді формула, але важливо зрозуміти, що тут якби орієнтир – це ціна на газовому хабі в Європі. І ціна на газовому хабі в Європі вона десь зараз коло 20 гривень. Ну, і ми не знаємо ніхто, що буде. Які шанси взагалі потрапити у українського населення до цього постачальника останньої надії? І коли це може відбутися? Якщо от ми бачимо тенденцію, яка зараз відбувається. Але ще я б просто скажу, що ці люди, які потрапили до цього постачальника останньої надії, вам треба бігом дивитися, якби, свої квитанції, слухати, тому що, ну, дивитися взагалі, моніторити, напевно, сайт, дивитися інформацію, швидше за все, що нормальний постачальник вас повідомить про це. Так. Ну, я маю на увазі, ваш старий постачальник вас повідомить. І, ну, я знаю, що в своїх платіжках постачальник останньої надії також повідомляє, що
що вам потрібно змінити тоді постачальника. Тому що законодавець говорить, що ви в ПОНа, ну, постачальника останньої надії, можете побути тільки 2 місяці. Угу. Тобто це такий короткий термін, це так? Це така страховка, від форс-мажорних обставин. Але в даний момент, знову ж таки, кажу, що були різні місяці, деколи ця ціна ПОНа була взагалі там нижчою, ніж ціна на ринку. Зараз просто через те, що ми маємо таку ситуацію на європейському газовому хабі, а ціна ПОНа, вона прив'язана до ціни на газовому хабі, то вона зараз значно вища. І це близько 500 тисяч споживачів. Це дуже важливо і взагалі варто і є над чим замислитися. І нашим глядачам я нагадаю, що це програма «На часі». У мене у гостях Тетяна Бойко, координатор житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора». І говоримо зараз про постачальника останньої надії, до якого можуть потрапити споживачі. І ось тут питання, чи дійсно не може виникнути ось так заборгованість, так про яку людина може і не знати, може, і не знати, що вона потрапила саме до постачальника останньої надії, і тариф значно вищий там рахується. Ну, взагалі, якщо говорити про ПОНа, то тут куча нюансів, розумієте, тому що ПОН, він має, він навіть не знає цих людей, він має тільки коди. І просто це все відбувається автоматично. Так, це все відбувається автоматично, і може таки бути, що там, наприклад, 29-го числа, наприклад, вересня, якийсь постачальник каже, ми не будемо виконувати своїх зобов'язань, і це значить, що вже з 1-го числа ви потрапляєте до постачальника останньої надії автоматично. І тут знову ж таки кажу, основне це питання інформування. Чи як хто вас поінформував про те, що тому тут треба бути активним, дивитися, чи все гаразд. А де це можна одразу дізнатися? Там у електронному кабінеті, чи куди може зайти людина одразу подивитися? Я кажу, це теоретично, якщо це порядний постачальник, він повинен вас поінформувати про це, як мінімум, в вашому електронному кабінеті, чи прислати якесь повідомлення, чи, можливо, там обдзвонити. Це залежно від того, як працює цей сервіс. І коли ви знайдете вже квитанцію від постачальника останньої надії, знову ж таки, тут куча нюансів може бути. Тому що, наприклад, ви розраховувалися в кабінеті електронного, в електронному режимі. Я там користуюся там тільки там Приват24 чи якимись от такими сервісами, просто де не користуюся фактично паперовими платіжками. Шанси більше дізнатися про зміну постачальника у тих, хто паперовими платіжками, чи в електронному кабінеті? Я думаю, що швидше за все, що постачальник останньої надії прийшли вам таку платіжку, платіжку. Паперову. Паперову платіжку. І тому так потрібно просто дивитися свою скриньку і прийшли при чому на ту адресу, де власність вашої квартири. Тобто, навіть якщо ви там не проживаєте. Людина може фізично і не проживати, так? Може таки статися, що пару місяців людина нічого не знала, а потім вона зрозуміла, що вона була на ПОНі. І тариф значно вищий. І тариф був 12, там, чи 15, чи 18 гривень, і вона нічого не доведе. Тому що якщо вона не вибрала іншого постачальника, на сьогоднішній день дуже легко змінити постачальника. Це приблизно так, як там обрати оператора мобільного зв'язку чи інтернет-провайдера, просто там заходити на сайт чи в сервісний центр. Людина може сама обирати постачальника? Людина може сама обирати і це зробити, трошечки складніше, напевно, ніж оператора мобільного зв'язку, тому що ще потрібно просто, крім заяви, докласти там копію паспорта і свідоцтво про право власності на це приміщення. І протягом 3 днів, зазвичай, ви вже отримуєте попередню відповідь від нового постачальника, там, чи він згоден надавати вам послуги. Якщо він згоден, то зараз в середньому це триває 10 днів. Вся процедура, коли він вам повідомляє там дату початку постачання. Деколи він, наприклад, якщо це якась спільна сумісна власність, то тут можуть бути нюанси, тому що, наприклад, там подає документи чоловік, а він там, чи там якісь різні частки. Тобто, якщо один власник, то
То взагалі це процедура? То, я думаю, до 10 днів точно ця процедура завершується. Тетяно, а от тарифи, постачальник одразу вказує, який саме у нього тариф? Очевидно, так. Це обов'язкова інформація. Ну, і я думаю, що переважно люди так і дивляться, так? У кого найнижчий тариф, того постачальника і обирають. Ну, це основний чинник, чому вибирають люди того чи іншого постачальника. Ну, станом от на сьогодні, фактично, плюс-мінус 8 гривень, ну, так, як більшість постачання в нас здійснюють компанії, афільйовані з відомим олігархом, прізвище, кого ми не будемо називати, але ще якусь частину там газопостачальна компанія НАК «Нафтогаз України», але в ряді регіонів основним постачальником є компанії, які не належать цьому олігарху. І, відповідно, які не факт, що отримали газ от за цією найнижчою, оптовий газ за цією найнижчою ціною. Деякі отримали, деякі не отримали, там, ну, по-різному. І тут просто цікаво, якщо вже дійсно сталася така ситуація, якщо постачальник змінився, людина про це або не проконтролювала, або не знала, не отримала цю довідку, платіжку, і нарахований борг. Людина платила так, як платила раніше, так сплачувала автоматично, не знаючи, що вже змінений тариф. Дивиться, що виходить борг чималий. Що робити з цим далі? Чи є шанси на те, що можна якось це списати, пояснити ситуацію, прояснити і до кого тоді звертатися? Ну, дивіться, якщо це постачальник останньої надії і людина не знайшла собі іншого постачальника, ну, то я думаю, що тут ну, доведеться все-таки сплатити, сплатити цей борг. Я думаю, що інший варіант – це можна йти в суд, звичайно, там пояснювати, якби, ну, чому вас належним чином не поінформували. Але особливо, якщо там ви отримали повідомлення і від старого постачальника, і від нового постачальника, і ви знали, що ви на поні, можливо, не розуміючи до кінця, що це таке і взагалі, що це таке, то ну, все одно буде відповідальність на вас, і цей борг доведеться сплатити. Я б сказала, що станом на сьогодні є тільки один вид боргів, які під великим питанням. Це так звані борги в зв'язку з температурними коефіцієнтами. Так. Які нараховують також за дивним чином вже облгази цього відомого олігарха, ну, які належать йому. І там інші не нараховують взагалі. І тут є випадки, коли вже людей навіть відключали за ці борги. Хоча позиція національного регулятора НКРЕКП дуже чітка, що ці кошти вже були враховані в тарифах облгазів. І тому що є два варіанти. Чи виставляти їх, чи враховувати в тарифах, ну, вже при розрахунку тарифів. І позиція національного регулятора, що ці кошти вже були враховані в тарифах, тому їх нема підстав виставляти, і варто звертатися до НКРЕКП. Але ці справи, тобто ряд споживачів почали судитися. І НКРЕКП також судитися з цими облгазами. І, на жаль, ці справи зараз заблоковані в Верховному суді. Так, тобто, а в чому там головна проблема, щоб вирішити це? А я не знаю, чому Верховний суд постійно переносить засідання, розумієте? Так. Тобто це вже десь останні, ну, напевно, півроку, може, місяців 9. Просто от перша справа, яка вже дійшла от до останньої інстанції, фактично тільки рішення, просто судове засідання постійно переноситься. Цікава ситуація, тому що якщо люди нарахували борги і це зробили незаконно, так, от, як ви вже сказали. І розгляд справи, по суті, просто постійно переноситься. Я не знаю, тут потрібно вже якісь, ну, якби дуже глибокі спеціалісти з юридичних питань, тому що коли я задаю питання, він каже, а що ми можемо зробити? Ну, тобто, якби механізму, ну, немає впливу на цю судову гілку влади, на найвищий суд, який просто постійно переносить засідання. Так, і ми бачимо, що просто в цій системі дуже багато прогалин, так? І це потім впливає на те, що вирішити питання дуже складно. І страждає перш за все споживач. Перш за все споживач. Ну, тут якби практично є два варіанти, що можна зробити, якщо у вас борги за цими температурними коефіцієнтами. Один варіант – це не сплачувати, але якщо ви не сплачуєте, відразу написати
пояснення, написати претензію. Так. А куди? Так, я зараз поясню. Так, тобто до вашого облгазу і постачальника про те, що чому ви не згодні з позицією оплати, ну, виставлення вам в рахунку цих додаткових сум, і чому ви не погоджуєтесь, тобто що ви сплачуєте. Якщо людина не сплачує, взагалі це велика проблема. Так. Так, тобто, а саме не сплачує цю часточку за... Тобто не мовчки перестати сплачувати, а обґрунтовано. Ну, наприклад, так, якщо у вас є там коефіцієнт 1,5, то ви сплачуєте 1, а лише 0,5 не сплачуєте. І ви пояснюєте, чому це робите, і паралельно пишете скаргу в НКРЄКП, тобто вищою інстанцією, над, яка контролює діяльність облгазів і облгаззбутів, взагалі постачальників, є національний регулятор НКРЄКП. Тому всі скарги пишуться туди. І, значить, і ви пишете, що ваш оператор нараховує вам температурні коефіцієнти, незважаючи на те, що ви вже йому писали скаргу, ну, додаєте копію цієї скарги, він там чи не реагує, чи відмовляється. От просто повідомляємо вас, шановний НКРЄКП, що така-така ситуація. Так. Але ми розуміємо, що є ризик, що облгаз може сказати, що от у вас борг, і ми вас відрізаємо за цей борг. Такі випадки, на жаль, теж є. Вони по-різному завершувалися, деколи, коли журналісти вже піднімали Бучу, там, це ставало там суспільним резонансом, там, також за участі НКРЄКП, то вже якось в ручному режимі вдавалося вирішити, що цим людям не відмикали газ чи включали. Якщо ж їм все-таки відрізали цей газ, і людина мовчить, то просто вона може, ну, тоді вже вона, знаєте, як і борги має сплатити, щоб отримати газ, і за підключення має сплатити, і за відключення, і за підключення, тобто там вже по повній програмі тоді доведеться. Але це сплати... дуже виникає проблематична ситуація. І тут просто розумієш, що наскільки незахищений споживач, наскільки незахищений дуже незахищений споживач. Є інший варіант – це платити і сподіватися, що колись це буде врегульовано, і потім облгаз зробить перерахунок. Так, а можна, наприклад, знаючи, що сплачуєш більше, і нарахували ось ці саме температурні показники, сплачувати, але при цьому зазначати, що ця сума, ну так само написати заяву, що такий-то відсоток ми бажали б повернути, тому що це незаконно нарахований відсоток. Я думаю, що як мінімум для себе точно це варто фіксувати постійно. І ну, коли будуть виграні справи по суті в судах, тоді однозначно, що це точно вже той час, коли треба буде це робити. Чи це принесе зараз якийсь результат? Ну, можна спробувати, але ну, в цю війну все одно, ну, якщо хтось, скажімо так, має такий ентузіазм, то очевидно, що в неї варто в'язуватися. Але я думаю, що тут буде відповідь, що якби ми вважаємо так, доки справа знаходиться в суді, і там є різна судова практика, різні суди різної інстанції. От якби доти, поки законодавець вирішує, доки немає іншого рішення в суді, то, ми розуміємо, то є, рахунка, є рахунок постачальника. І постачальник виставляє, що хоче, доки немає заборони в суді. Так, і тут ми так само розуміємо, що людині, ну, ці всі судові тяганини, так, це також розходи, так, це час. І ну, як мінімум, просто... це час, розумієте? Навіть так, якщо людина дуже обізнана, то, ну, і не наймає собі адвоката, то все одно це час. Якщо людина ще й наймає адвоката, то очевидно, що це професійний час, на який хотілося... потрібно оплачувати. Так, Тетяно, хотілося б ще зачепити тему енергоефективності. Так, я думаю, що ми детально, ось це дуже важлива була зараз інформація. Головне, щоб споживач контролював все ж таки, контролював все, за що сплачує, так, контролював квитанції. Ну, на жаль, поки так. На жаль, якщо хочете не мати проблем в майбутньому, маєте контролювати все заздалегідь самі. Ну, так, тут такий висновок можемо зробити. Щодо енергоефективних заходів, от взагалі, як зараз реалізовуються вони, наскільки підтримує держава ці програми, і як можна скористатися цим? Ну, на жаль, зараз теж біда в цьому плані, порівняно з минулими роками. Знову ж таки, ми побачили зараз більше популізму, що ми будемо стримувати ціну, але при цьому не даються кошти на енергоефективність.
Ну, це дуже сумно, розумієте, тому що от зараз якраз навпаки той період, коли було б найкраще інвестувати в енергоефективність, сказати, люди, подивіться, будь ласка, що робиться в Європі з ціною на газ. Тобто ціна 20 гривень за метр кубічних, вона стає реальністю. Да, можливо, уряд якийсь час її стримує, розуміючи, що це недоплачені податки державний бюджет. Так чи інакше, але стримує за рахунок податків споживачів. Так чи інакше, все ляже на кишені людей. В 2013 році ми вже мали ситуацію, що це призвело до того, що вже не вистачило ніяких грошей. Це утворився величезний борг перед «Газпромом» в «Нафтогазу». І ми знов повільно, але ми рухаємося знов до цієї ситуації, на жаль. Ну, якщо не будуть змінені ніякі. Я розумію, що 8 гривень – це не 3 гривні, але ну, лунають і різні популістичні рішення і про 3,5 гривні. Угу. Але такі заклики, вони призведуть лише до того, що Україні доведеться закуповувати цей газ. Ну, власний видобуток буде ще більше падати, він так падає, він буде ще більше падати, тому що навіть якщо щоб його підтримувати на тому рівні, що є, потрібні величезні інвестиції, відповідно, коштів немає, тому що ну, немає якогось акумулювання прибутків, значить, податки в державний бюджет не сплачуються, ну, чи, якщо сплачуються, то це набагато менші обсяги, росте діра. Це замкнене коло. Це замкнене коло. Тому найкраще, що можна було б зараз зробити, це інвестувати кошти в енергоефективність. Тому що потенціал енергоефективності в житловому фонді, грубо, це 50%. Угу. Більшість житлового фонду побудована в радянські часи, тоді, коли ніхто не думав про енергоефективність. І так от грубше взяти, чи будинок бабусі в селі, чи багатоквартирний будинок особливо, там, це в половину можна зменшити платіжку, якщо правильно провести енергоефективні заходи і модернізувати цю так, але будівлю. Ж тут потрібна все ж таки підтримка держави. Очевидно, знову ж таки, тому що самотужки далеко не в кожного є там тих 20, ну, знову ж таки, різні суми. Ну, якщо говорити про багатоквартирний будинок, то середня сума, напевно, буде 30 тисяч доларів. Угу. 30 тисяч доларів додатково для того, щоб там ще модернізувати свою квартиру. Якщо говорити про будинок, то ну, теж різні суми, але це не маленькі суми. Але так як є економія в результаті енергоефективності, то тут дуже добре діють механізми кредитування, навіть при тому, що в Україні висока відсоткова ставка. І тому була запроваджена державна програма теплих кредитів, і на яку, на жаль, кожного року виділяється все менше і менше коштів. І цей рік це було тільки 150 мільйонів гривень. Це їх вистачило для приватних індивідуальних будинків, їх вистачило буквально там на 2 місяці і все. І для багатоквартирних будинків це було 0 гривень. Так. І минулого року це тобто було ще взагалі трошки... нічого не було. Взагалі нічого. І не планується. Ну, ми, не знаю, там наша організація, Громадянська мережа опори, інші організації, ОСББ, ми писали ряд листів, ми говорили, теоретично все так, але виходить по факту, що на енергоефективність грошей не знаходиться. Другий механізм, який би міг працювати, це енергосервісні компанії. Але, знову ж таки, через високу відсоткову ставку ці заходи виходять надто дорогими. Що це означає взагалі от весь механізм енергосервісних компаній? Тому що, якщо говорити про бюджет, то хоч там садочки, школи розуміють, про що мова. Так. А в житловому секторі такого, ну, така практика була, але це одиниці. Це коли приходить до вас компанія і каже, ми модернізуємо вам будинок. Угу. Приватний, це чи може стосуватися як приватних, так і багатоквартирних. Угу. Це можуть бути часткові роботи, чи це може бути от повний комплекс термомодернізації. Ну, зазвичай ЕСКО працює, вигідно працювати на певних видах робіт, тобто не на комплексній термомодернізації. Але ви будете платити стільки, скільки платили. Взагалі, вся термомодернізація, всі механізми побудовані на тому, що ти додатково нічого не вкладаєш. Тобто все за рахунок економії повернення йде. Угу. Питання тільки, які механізми.
І енергосервісна компанія каже, ми вам все проведемо, ви будете платити, скільки платили, і тоді далі рахується тобто термін. Тобто за комунальні послуги, скільки платили? За опалення. Так, за опалення. За опалення. Ви будете платити, скільки платили, ну, чи скільки там вам приходить по рахунку, але ми вже будемо, тобто платити нам, а ми будемо вже самі там розраховуватися. Ага, і зрозуміло. Тобто повертати вже... якби повернути якби вкладені кошти плюс прибуток. Якщо говорити про державну програму, то що робила держава і мала би робити? Це відшкодовувати частину тіла кредиту, наприклад, там 30%, 40%. Є ще фонд енергоефективності зараз. Це єдина програма, певно, яка діє на сьогодні. Ну, вона тільки для ОСББ. І тільки, я б сказала, для досить просунутих ОСББ, тому що там складні досить процедури, десь близько року триває все погодження. Так. Але вона є, і не знаю, скільки зараз проєктів станом на сьогодні завершені, може там 10 вже завершені. Це досить мало на всю Україну, але десь є коло 500 заявок, ну, тобто це ті проєкти, які в процесі знаходяться. І очевидно, що фонд енергоефективності треба посилювати, розвивати. Це правильна ідея і спрощувати процедури, щоб вони стали більш доступними для всіх. Але фонду самого мало. І тому потрібні і теплі кредити, також потрібні місцеві програми, тому що відсоткова ставка знов росте. Так, і, до речі, і часто, місцеві програми, наприклад, як у Києві, 70 на 30, так, існує така програма? В Києві є кілька, але найбільш популярна 70 на 30. Так. Тобто це програми, коли там 30% вкладають співвласники, 70%, причому незалежно від того, є там ОСББ чи нема, це можна, ці кошти ЖЕК може зібрати, чи якась інша особа. І 70% додає місто. Але, знову ж таки, такі програми є не у всіх містах, тому що це питання фінансів, це має бути досить багате місто, яке б могло дозволити собі 70% компенсувати. І тому якісь міста переходять вже на 50 тобто або 30 на 70. Так, тобто так. Це поступово є тенденція, що цей відсоток знижується, натомість переходять до інших програм. Що вже, наприклад, так, як є державна програма, ну, тобто це треба, щоб воно все працювало в комплексі, розумієте? Є, наприклад, державна програма, яка компенсовує там 40% від тіла кредиту, по теплих кредитах там, і 30% ще відшкодовувало додатково там місто Київ. А деякі міста кажуть, а ми будемо відшкодовувати відсоткову ставку. До речі, вона зараз зросла нещодавно, і я думаю, що банки знову її підвищать, і просто виходить часто, що цей кредит за рахунок відсоткової ставки він стає надто дорогим. І тому якби деякі органи місцевого самоврядування почали рухатися таким шляхом, що вони не відшкодовують частину тіла кредиту, а вони відшкодовують саме відсоткову ставку. Саме відсоткову ставку. Ну, або три варіанти є. Один – або там дольове співфінансування, або кредитна ставка або частина тіла кредиту. То кожна... є три варіанти, так, і користатися ними, хоча б спробувати, так, податися на таку програму варто, тому що це дійсно... Не всі міста мають, до речі, вже відразу хочу анонсувати, що ми хочемо найближчим часом, ми зібрали таку інформацію про різні міста, в нас 153 міста, погодилися. Так, пані Коротенко, Тетяна, тому що завершується час, так. Тобто ми презентуємо цю карту, де можна буде подивитися, яке місто, які має програми. Супер. Тобто це інформування і взагалі можна подивитися, і хто, яке місто і на що ви можете розраховувати взагалі. Я вам дякую дуже за цей ефір. Тетяна Бойко, координатор житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора», була сьогодні у нашій студії. Це на часі. Залишайтеся з нами за 15 хвилин. Новий гість і нова тема. Еко ТВ завжди актуально.